гра для дитини – це її природне середовище, в якому дитина розвивається. Розвиває не лише інтелектуальні знання, навички, знайомиться зі світом, але й соціальні навички. Завдяки такій колективній грі, грі в групі, ми розвиваємо вміння чути один одного, вміння виконувати правила, діяти по правилам. Це навички, вміння відчувати себе і відчувати партнера, який є поруч, вміння впізнавати наші почуття і почуття інших людей. Це перші такі навички емоційного інтелекту, які закладаються ще в дитинстві, але, на жаль, в школі цьому не приділяється уваги. І це те, що втрачається, якщо не розвивати, то це втрачається, ця навичка в школі, коли є сензитивний, чутливий період для її розвитку. Ми намагаємося цьому запобігти, зробити таке середовище, в якому діти б розвивалися повноцінно і різносторонньо.